До цього села у Запорізькому районі сімейний лікар приїжджає лише раз на тиждень. Прийом веде у невеличкому фельдшерському пункті. І охочих потрапити на консультацію завжди багато. У нас багато внутрішньопереміщених осіб, ну, ВПО, так, ну, багатолітніх людей, які приїхали з міста, переїхали. Всі зараз приїздять в село. Цього разу пацієнтів у медпункті зустрічає Марія. Сімейна лікарка приїхала у складі мобільної медичної бригади. Такі працюють у 5 областях України. Спеціально для людей, які живуть у віддалених селах і не можуть самі дістатися до лікарні. До кардіолога так ще не дають. Ні, машини немає. Ольга, багатодітна мати, привела на прийом двох синів і доньку. Каже, коли в родині є діти, обійтися без візитів до сімейного лікаря складно. Ми з лікарем переписуємося, якщо треба, в будь-який час ми з нею переписуємося, що треба, нас записують сюди до лікаря. Але, звісно, зручно було, якби лікарі тут були. За півдня на прийом до лікарки прийшло кілька десятків пацієнтів. Найчастіше це люди з серцево-судинними захворюваннями, проблемами дихальної системи, цукровим діабетом, каже Марія. Комусь із пацієнтів вистачило консультації, комусь довелося видати ліки безкоштовно. Ліки ми надаємо, це для першої медичної допомоги, це ліки від серцево-судинних захворювань, гіпертонії, від бронхіальної астми, від цукрового діабету. Є перелік, і ми надаємо змогу їм на 10-14 днів, тобто ми не надаємо так на постійне. Графік, коли та в якому селі буде проведено консультацію, лікарі складають заздалегідь, аби людям було легше спланувати візит до медика. У нас існує проблема сполучення з містом, немає комунального громадського транспорту. Громадський транспорт лише приватний, і він ходить несистемно, тому люди не можуть, коли їм потрібно, дістатися міста швидко. Особливо складно виїжджати літнім людям та сім'ям із дітьми. Треба визивати таксі або там машини наймати. То, звичайно, зручно, коли кожного тижня можна звернутися. Мобільні медичні бригади – це проєкт Академії сімейної медицини України та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Діятиме програма щонайменше до жовтня. Втім, організатори не виключають, що лікарі працюватимуть на виїзді й надалі, адже ці консультації користуються неабиякою популярністю серед людей. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».